друзі. А далі переходимо до скайп-включення. Олександр Николишин на зв'язку. Саш, доброго так, ранку. Вітаю вас. Привіт, доброго, Саш. Доброго раночку. Доброго, Саш. Дивись, у нас трішки часу залишається до кінця ефіру. Давай про найголовніше зараз поговоримо. Дивись, голова КНР Сі Цзіньпінь відвідав з інспекцією Гуанці, Чуанський автономний район на півдні Китаю. Розкажи, будь ласка, про подробиці цього візиту і що там було найважливіше. Такі робочі поїздки голови КНР Сі Цзіньпіна, вони є такими звичайними, регулярними. Він їх постійно здійснює в різні регіони країни. Цікаво спостерігати місця, які він відвідує, що він говорить, тому що це більше показує, що цікавить найвище керівництво країни в даний момент, які от основні проєкти є найважливішими, які основні питання їх найбільше турбують. От. І цього разу виключення не було. Дійсно, цього візит, наприклад, до міського округу Гуйлінь за один день він показав всі основні питання, які стоять зараз на порядку денному у Китаї. Так от, зранку він відвідав меморіальний парк, присвячений битві на річці Сяндзян, яка сталася у 30-х роках минулого століття. Це під час походу, великого походу Червоної армії. От він там поклав квіти до меморіального комплексу. Чому це важливо? Тому що цього року Китай відзначатиме 100-річчя з часу заснування Комуністичної партії Китаю. І ось ця тема, вона буде проходити у всіх сферах, буде проходити лейтмотивом цього року, це точно. Тобто ми про це будемо ще не раз говорити. І вже зараз він, Сі Цзіньпін, починає приділяти цій темі таку значну увагу. Після цього він поїхав у село Мао-Джушань, де ознайомився з роботою із боротьби з бідністю. І це також показує, що попри те, що в кінці минулого року Китай заявив про перемогу над крайньою бідністю, але все одно робота в цьому напрямку буде продовжувати вестися, все одно будуть боротися далі з бідністю як такою, будуть допомагати селянам долати їх труднощі. Ввечері він оглянув ділянку ріки Лідзян, де ознайомився із роботою з боротьби з забрудненням навколишнього середовища. Тобто питання екології, воно також досі на порядку денному. Також в рамках цього візиту він відвідав компанію з виробництва обладнання Guangxi Lugun Group, і де говорив про важливість інновацій. Це також я нещодавно згадував, що інновації – це такий один з основних факторів, який прописаний у наступній п'ятирічці. Тобто в наступні 5 років інновації повинні допомагати Китаю далі підтримувати високі темпи економічного розвитку і саме робити цей економічний розвиток більш якісним, ніж кількісним. От. І, ну, власне, він сказав, що інновації мають ключове значення для досягнення високоякісного розвитку. І це єдиний спосіб, за допомогою якого Китай може стати сильнішим і зайняти лідерські позиції у світі. Клас, Саш, дякую тобі за таку круту інформацію, за найсвіжіші новини із Китаю. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язочку був Олександр Николишин. Дякую тобі, що кожної п'ятниці включаєшся із самої Піднебесної і розповідаєш тільки про найактуальніше. І задоволення. До побачення. Гарного дня, Саш, дякуємо, дякуємо. Так, друзі, немає зараз часу пояснювати. Бігом у пошуковій системі пишемо «Правда тут» ютубчик. Підписуємось. Так, друзі, і не забувайте натискати дзвіночок. Він повідомить, що вже багато крутої та цікавої інформації з'явилося на нашому каналі. Натискайте, ми перевіримо. Огонь.